Всім привіт! У цьому відео я хочу познайомити вас більш детально із таким чудом техніки, як машинка, електронна машинка для вирізання Cricut Expression. Сьогоднішню листівку я зроблю саме за допомогою цієї машинки. Я також використаю картридж Winter Frolic, а саме ось це зображення із картриджу. Приступимо. Збоку у мене стоїть машинка. На жаль, в кадр вона не влазить, тому повністю ви її побачити не зможете, але ви почуєте і частково побачите процес вирізання. І так. Ось так виглядає накладка для клавіатури для картриджа. А ось так виглядає сам картридж. Як бачите, зображення складається з декількох елементів, а саме гілки, листочків, будиночку для пташок та пташок. Кожен з цих шарів я планую вирізати із картону іншого кольору, для того, щоб фінальна висічка мала більшу глибину та виглядала більш цікаво. Я вже підібрала картон, і спочатку я буду вирізати гілку. Для цього я обрала коричневий картон розміром 10 на 16 сантиметрів. Висоту зображення у крикеті вмірюється в висоту. Відповідно, якщо я хочу вирізати це зображення, мені потрібно вказати, якої висоти я хочу, щоб воно було. Думаю, приблизно 10 сантиметрів буде цілком достатньо. Отже, починаємо вирізати. Включаємо машинку. Вставляємо коврик. Так. Обираємо наше зображення на клавіатурі. Виставляємо розмір в 10 сантиметрів. Готово. І обираємо місце розташування ножа. Хоча, знаєте, я, напевно, виріжу її розміром 9,5 см. І вирізаємо. Зараз машинка почне досить голосно шуміти. Виймаємо коврик, і наша гілочка готова. Перший шар. Так. Акуратно відділяємо її від залишків картону. Де-не-де доведеться підрізати ножицями. Це нормально. А машинка різні типи картону ріже по-різному. Деякі гірше, деякі краще. З цим вже доведеться експериментувати. Це, до речі, картон від Basel. Їхня Graph Gloss серія. Готово. Так. Отже, у нас є наступні вирізані елементи. Гілочка з годівничкою, верхня частина годівнички, пташки та бант.